Я співробітник відділу організації діяльності установ Природно-заповідного фонду, Департаменту заповідної справи, Міністерства енергетики та захисту довкілля України. Поряд зі мною представник замовника Кокітко Іван Богданович, директор ТОВ Петроіванівський крейдовий кар'єр. 18 грудня 2017 року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує провадити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію і проведення громадських слухань щодо планової діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. Метою нашого слухання є обговорення планової діяльностті товариства Петроіванівський крейдовий кар'єр щодо видобування крейди на Петроіванівській ділянці, яку планується використовувати для виробництва вапна, що розташовано в Дворічанському районі Харківської області, в 1 кілометрі від села Петроіванівка. 30.07.2019 року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ним подано повідомлення про планову діяльність. Це повідомлення розміщені в засобах масової інформації, газетах, а також на дошках оголошень. 10.01.2019 у єдиному реєстрі було розміщено звіт з оцінки впливу на довкілля, який безпосередньо описує вплив діяльності підприємства на довкілля. Тривалість громадського обговорення становить 25 робочих днів. Тобто 13.02.2020 року закінчується термін громадського обговорення по зазначеній плановій діяльності. Я оголошую регламент нашої роботи. 10-15 хвилин надаємо представнику замовника з метою представлення своєї планової діяльності, а потім йде обговорення в форматі питання-зауваження, пропозиція, відповідь. Я і головуючий громадських слухань відразу інформую, що під час сьогоднішнього засідання здійснюється відеозйомка на виконання вимог закону про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Звертаюсь також до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження, свої пропозиції представнику замовника. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримаєте відповідь одразу. Якщо ж ні, він має право надавати вам у письмовому вигляді відповіді на ваші запитання і надіслати їх на ті адреси, які ви зазначили при реєстрації в журналі. Крім того, звертаю вашу увагу на те, що під час даних громадських слухань ніяких рішень щодо видачі, відмови у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля не приймається. Громадські слухання не передбачають голосування. Громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля проводяться з метою ефективного інформування громадськості, а також для виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості щодо планової діяльності. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника. Ви не представились як представитель министерства. Меня зовут Богданец Александр Семенович. Я координатор экологической организации «Зеленый фронт». Мы с вами перед началом слушаний обсуждали этот вопрос. У вас нет ни одного документа, который подтверждает, что вы являетесь представителем министерства, это первое, и второе, что вас направили сюда с целью проведения общественных слушаний. Таким образом... Є наказ. Дайте. Я вам поясню. Покажите наказ. Не надо ничего пояснивать. Покажите наказ. На Хрещатике 30 наказ. На Хрещатике 30. Таким образом, послушайте меня, пожалуйста. Таким образом, первое, я считаю, что эти слушания не имеет смысла начинать, потому что нету законного представителя Министерства природы. Это первое. Второе, я прошу голову селищной рады пригласить сюда сотрудников полиции для того, чтобы я попросил установить личность этого человека. Я буду обращаться в суд по поводу того, что вы фальсифицируете мероприятие. Документы покажите. Документы. Я не знаю, паспорт ваш. Ваш паспорт меня ни в чем не убеждает. Я еще раз повторяю. Я повторяю еще раз. Документ, который бы подтверждал, что вы работаете в министерстве, и копию наказа, которая бы подтверждала, что вы сюда направлены проводить это мероприятие. Мне не нужно пояснения, мне нужны документы. Пояснения дома жене, когда вы не ночевали дома. Здесь нужны документы. Приглашайте сотрудников полиции для того, чтобы они установили личность человека, который здесь сейчас. Приглашайте сотрудников полиции. Я
повторяю еще раз. Зачем? Кому показать? Мне направили. Это общественное слушание. Мне никто не Забрали направляет. Міністерство працює 10 років. Пожалуйста, вы хотите, чтобы я показал? Чьи вы интересы представляете? Я показываю. Кто вы такие? Таким образом, еще раз говорю, документы, которые вы подтверждали. Что вы считаете, что Есть сотрудники полиции? вы Сотрудники полиции есть помещение или нет? Подойдите, пожалуйста, сюда. Я хочу... Мене Андрій Іванович знає. Підтвердити можна. Нет, чем? Документы покажите. Электронный Документы вид покажите. документа. Кто заявляется документом? В Может быть, вы в электронном сговоре, виде я вам вас тоже сейчас не знаю. предоставят документы. Сотрудники Мужчина. полиции, обращаю ваше внимание. Мужчина, Пришел человек, который утверждает голословно, что он сотрудник министерства, что он сюда направлен для проведения слушаний. Ни одного документа, кроме паспорта, у человека нет. Я не знаю, кто этот человек и с какой целью он сюда. Поэтому сотрудникам полиции у меня к вам требования. Установите личность этого человека, для того, чтобы я в дальнейшем мог обращаться в суд в связи с фальсификацией, в попытке фальсификации проведения слушаний. Пожалуйста. Проводжу слухання. На здоровье. Вы проводите их? Мене Документы покажите. Я покажу. Зараз електронна база. Можна по лічності десь ці А минутку, вам же объясняют. Вы просили это объяснять человек. Вы что, не понимаете, что ли? Ну так слухайте, вам же объясняют. Ви все розумієте, а ми нічого не розуміємо. Не, ну вам же объясняют нормально. Люди дорогие, вам же объясняют. Я вибачаюся, у вас в приміщенні не працює зв'язок. Мені зараз вже голова, я вже підняв вже всіх. Вибачайте, я хоч секретаря з лікарняного позвонив, як людині попросив скинути приказ. Але в електронній формі. Я спитаю, ну, не працює. Інтернет не працює, не можу більше екстрений вид. Звісно, Вивезли мел, вирізали з тої сторони глину, з другої сторони гори. Вирізали, положили отакий асфальтик, він уже лопається. Ви хочете опять бабки взяти за мел цей і бросить усе. А тепер, якщо гору оту зріжете, поле піде вниз. Давайте будемо І дощі підуть, і піде воно вниз. І все, і Петро Івановку затоп. Нам потім потрібно буде те ж саме розгружати. Почекаємо. А мы не будем разбитого корыта. И все. Розказуй, хай геолог розказує. Документи, що ви представляєте від себе. Так тоді давайте перенесемо на друге місто, у клуб, щоб усі зібрались люди, а не стояли тут один на одному і нічого не понімали. Понімаєте? Ні, ну, кума казала теж підошли поки. Понімаєте? А ви граєтесь. Ну, а чому приїхали так? То здорово, Маська, виступ я буду. Ну, а наші документи і так стоять під час дивитися один на одного. І половина людей на вулиці. Давайте на завтра. Ну, вони закричують і все. І все, хай закривають. На вулицю давайте вийдемо і все, всі люди. Оце таке. Що тут половина тут, половина там. Тут одни пенсионеры, и ты хочешь добыть, ты что, Це не собрання, а так. Зачем? Хата на волосі. Зарані, щоб Головуючий зараз отримає документ, що підтверджує, що йому делегували право організовувати тут слухання. Тому ще декілька хвилин почекаємо, він підтвердить свої повноваження і почнемо слухати.